Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Арт-простір». Так, друзі, це знову ми, це знову Денис Бобков і Світлана Вовк. І сьогодні ми з вами поспілкуємось про театр. А з ким, дізнаємось з візитівки. Віктор Смірнов – громадський діяч, артист та керівник студії Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Керівник театру «Слова Дарунок неба» та театру студії «Втик». Режисер-постановник спектаклів «Сонячка Бейм» та «Портрет мадмуазель Таржи». Вже у дитинстві вирішив, що його життя буде пов'язане із театром. За словами Віктора, сцена – це 70-80% його часу. Цитата самого Віктора, яка характеризує його ставлення до життя – «Коли життя мене кидає, я як кіт. Завжди падаю на чотири лапи, отряхнусь і піду далі. Двіз, знайду дорогу або прокладу її сам». Отже, Вікторе, вітаємо вас у нашій студії, раді вас знову бачити тут. Назаєм. Як у вас настрій, як у вас справи? Весняний, а отже, робочий. Я так розумію, що у вас насправді постійно робочий, тому що навіть вдома ви думаєте про роботу. Ну, таке, не можу сказати, що постійно робочий, де коли я собі роблю такі певні проміжки часу, коли я намагаюся відпочивати, тобто їхати десь. А розкажіть нашим слухачам і глядачам, як воно взагалі працювати ось у театрі? Як воно пов'язати своє життя з театром? Адже це творча професія і такого ось чіткого графіку, як, наприклад, прийшов у 9, пішов у 6. Тут такого немає. Ну, ви самі сказали, що пов'язати життя з театром. Це не запланувати життя по графіку, це пов'язати життя. І не можна казати, що в актора робота починається навіть там з 10 до 2 репетиції, все, він вільний. В нього робота і до того часу, він працює над ролью, він працює, або то режисер, він працює над виставою, він думає, він щось собі планує. Так само актор шукає своє зерно, шукає свою роль, шукає якісь там засоби вираження своєї ролі. Не можна сказати, що, розумієте, ти постійно в ролі. Навіть якщо ти не репетируєш цю роль, а граєш, ти їдеш на виставу, ти знов-таки про неї думаєш, що я сьогодні можу показати, як я це сьогодні покажу. За що, чим театр відрізняється від кіно? Так, дубль знятий назавжди. Ну там не дубль, 5 дублів, один вибрали і назавжди, воно зафіксовано. А театр – це можливість кожен раз зіграти краще і по-новому. Краще і, можливо, самому десь доходити до думки так, що о, а тут же ж мій герой мав на увазі. І знаєте, проходять роки, там 20 років назад, ну думаєш, а то ж було, а я тільки зараз це зрозумів. І добре, коли це порозуміння приходить на той час, коли ти ще граєш цю виставу. Але тоді просто ще досвіду не було і розумієш тільки часу. Так, життєвого досвіду, так, спостережень своїх життєвих, надбань своїх пожиттєвих їх не було, а сьогодні вони є. Тому і вистави ти вже по-іншому граєш, так само і ролі. Мені завжди було цікаво, як ви обираєте, яку саме виставу ви будете ставити? Це за критерієм сюжету, можливо, чи ви підбираєте виставу якось під акторів, чи навпаки акторів під виставу? Знаєте, є таке розуміння бачення ролі, бачення вистави, бачення. Це, я завжди, ну, моїм життям завжди керую кохання. І це закон, навіть не теорема і не аксіома. І я закохуюсь у виставу. Тобто я читаю, я вже її бачу. Я вже бачу, хто її виконує. Я чую музику, яка має бути в цій виставі. Я бачу костюми, я бачу акторів. Я вже починаю, спочатку закохуюсь, скажімо так, у автора цієї п'єси. Це перший інтимний зв'язок, так? Друге, в мене йдуть художники, актори. Я закохуюсь в них, тому що я знаю, що вони це зроблять, я їх бачу в цих ролях. Ну і далі вже цей процес любові. Зачаття вистави, ну і прем'єра – це народження вистави. З їх у житті. Ви зазначили, що ви одразу і розумієте, кого ви бачите ось на цю роль. Так. А як бути з тими, наприклад, хто не погоджується грати цю роль, хоча ви бачите саме цю людину? От були такі випадки у вас? Ні. Слава Богу. Тобто всі одразу погоджувались? Слава Богу, не було. Я поясню, чому. Тому що і слава Богу, в мене не було промахів таких, знаєте, якось. Можливо, тому що зазвичай я знаю, я навіть зовнішньо, у мене коли я вводив актрису, ну, виставу «Рай на землі», грала одна актриса, а потім потрібна була заміна, то я актрису вибрав по фотографії, вона мені написала у Фейсбуці, що вона хоче грати. Я по фото її запросив, навіть актори-партнери були в шоці, сказали, вона не зможе, але приз за кращу роль у Черкасах взяла вона, тому що це було 100% попадання так само, як і попереднє 100% попадання на роль Регіни.
А ви якось це відчуваєте? Можливо, це, я не знав, опишіть, як це. Так? Ну, як вам? Я не знаю. Це режисерське бачення, так? Це інтуїтивно, це відчуття. Це... Я знаю, що деякі режисери не вгадують, так? І потім навіть я бачу це, да, перед випуском вистави починаються заміни, іншого актора беруть, хоча він ось ходив, і я навіть кажу, що ж ви зразу? То було ж видно, що цей актор має грати цю роль, бо це його роль. Нащо гвалтувати душу актора, якщо вона не його, не зовнішньо-фізична постаті, вона і не його, не внутрішньо, не його. Ну, зазвичай, як на мене, зазвичай, ну, ти бачиш людину, так, от, кого може зіграти людина. Ну, от може зіграти Святик червону шапочку, ну, легко може, розумієте? Я думала, все ж таки Вовка. Ні, і Снігуреньку може, ну, я про жіночі образи, так кажу. Снігуренькою була, та, так, було таке. Може, це її образ, так, наприклад, це щодо казок, розумієте? І я бачу це. Ну, зазвичай, кажу, не було в мене випадків, щоб я не вгадав. Навіть Неволов, коли були перегляди вистав в Києві, ми показували, він каже, це професор, да, театрального вузу, він каже, що моя якби родзинка в тому, що я 100% попадаю в акторів, і навіть важко уявити, що вони місцями навіть поміняються. Не то, що інше, а саме цей і саме ту роль має грати. Ну, хоча б суперечливі моменти були такі, що ні, на одну роль ви думали декілька варіантів. Це творча професія, там і так, завжди воно є декілька акторів ведуть. Ну, зазвичай в мене не було такого, щоб я не випустив. Наприклад, станція в російському театрі, да, вистава сьогодні, вона, слава Богу, йде постійно з аншлагами, рік, в день вистави ти не купиш, грає три состава Тетяну, і по два состава Ольга і Ірина. І кожна на своєму місці. Розумієте? Три актриси, причому три різновікові актриси. Сталіна Васильівна Легашняк, заслужена артистка України, грає Тетяну. І моя ровісниця Єлена Власова. Одну й ту саму героїню грає жінка старша, жінка молодша. Але я думаю, що кожна все ж таки щось своє так туди приносить. І це смачно, вона не виходить за рамки ролі. В кожній є своє, знаєте, ну скажімо так, взяли наряди від Діора, і та взяла наряд від Діор, і та від Діор, і та в Діорі, і та в, можливо, різний Діор. Але все ж таки сприймається та по-різному. Так, але от тут на обох Діор і на обох тютельку. Зараз ми бачимо, як кіно, воно стає таким масовим мистецтвом. Постійно виходять нові фільми, і можна навіть сказати, що вони ось так от поставлені під штамп усі. Чи не боїтесь ви, що з театром стане таке? Слухайте, ще Ленін казав, що найсучасніший засіб буде кіно, тоді вже казали, театр відімре і так далі. Розумієте, атмосферу театру, досвід театру, виховання театром ніхто не відмінив і ніколи не відмінив. Він з античних часів. Ви можете сказати це про кіно? Вибачте. Але слухайте, ви дуже часто насправді спілкуєтесь із акторами, да, кіноакторами, да, не артистами театру. А чи вони вас не переманювали на свою кіносторону? Буквально декілька днів казали, що поїхали на кастинги, і ну, після моїх фотосесій, тих, що в мене проходять професійні фотосесії, там то бізнесменам, то ювелірам, зараз є там так само медичні засоби. Пропонували роль банкіра? Ні, пропонували, казали, що дуже фотогенічний саме для кіно образ. Ну, не знаю, телебачення мені вистачає з вами, вистачає в моєму житті телебачення. А все ж таки будемо сприймати це за комплімент. Вистачає телебачення, ми робимо, от Володя Першин, я дуже поважаю нас, хлопець, з яким ми робимо ролики, вірші. Ну, можливо, це поки що мені не цікаво. Я навіть, ми з директором, з Артемом говоримо, Олександром Свистуном, я на сьогодні ще не можу зрозуміти, хто я більше, актор чи режисер. Але все ж таки навіть ось миколаївські артисти, вони так само і на сцені театру грають, і в кіно. Навіть якщо згадати Сталіну Лагушняк, так, 40+, Геометрія любові, щось таке здається. Там дуже багато в неї, так, там так вже такий арсенал, ціла папка. Але, їй це тут, подобається. Так, їй це подобається. Ну, у нас, слава Богу, мудрий директор, він, ти приходиш, він дивиться, що так, якщо на цей час тебе нема вистава або репетиції, є можливість тебе відпустити, ну, згідно закону пишеш заяву за власний рахунок, їдеш, знімаєшся, тому що там це оплачується, ти знімаєшся, і це не порушує ніяких умов праці ні в театрі, але знов це медійність. З чим мені подобається кіно? Я вам скажу, це медійність для театру. Тобто, це
ти ж та актриса, що в кіно граєш, що в тому театрі працює, о, то підемо подивимося вистав. Так, це для нас, ну, грубо кажучи, гроші. Тому що йдуть на актрису, яка знімається в кіно. Так, це згоден. А це якраз те, що я й мав на увазі, говорячи про кіно, що воно стало масовим мистецтвом. Ну, відверто кажучи, кіно дивляться більше людей. Ми бачимо, скільки людей відвідує кінотеатри. Я не кажу, що це добре. Ось. Знаєте, я до свого стиду скажу вам, що якби не мій друг і товариш, артист театру Роман Шворак, я, мабуть, би ще сьогодні не попав в кінотеатр, тому що останній раз в кінотеатрі я був студентом в 93-му році. Серйозно? Я навіть не знав, як виглядають кінотеатри. Я не знав, що таке 3D, 5D, це для мене було щось таке. І це він мене повів показати, як це цікаво. І як це цікаво для вас було? Ну, кіно. Ну, 3D, 5D цікаво, коли оці всі страхи. Це, так, хтось там за ногу хапає. Емоційний струс – це цікаво. Кінотеатр? Ну, мабуть, я більш домашня людина. Я люблю лягти на диван, чи там сісти на диван, взяти собі печиво, каву, пити. І знов таки, як і кіно. Ну, дуже мало серіалів, навіть пропіарених серіалів мене можуть зацікавити. Я починаю дивитися, як і п'єсу. Не зайшло. Тобто аналізуєте, що б ви випрали, що б додали? Ні, не зайшло. От не заходить, я не буду. Ну так, якщо б борщ спробував, він кислий, їсти не буду. Тепер я ж не гвалтую себе, свій організм. Так само я не гвалтую свій організм, коли я дивлюсь кіно. Не заходить, до побачення його ще. Дуже мало кіно, яке... Мені приємно, що розвивається, в всякому разі, починало. Зараз не знаю, як буде розвиватися українське кіно, що почали поважати українських акторів, там Ріму Зюбіну, Ірму Вітовського, Льошу Віртинського. І ми вже почали їх бачити не в епізодічних ролях, а на ролях, яких вони варті. Справжньо. І вони їх варті. Розумієте? Ми чомусь постійно вважали, що тільки є російські актори генії, а українські принесли поїсти. Ну це ненормально. Тому що я бачу багато вистав з той же Римою, в молодому театрі. Я навіть. Коли мені десь там точно на душі стає, я бачу, що мені не вистачає театрального повітря того, то я їду в молодий театр. І я бачив ці вистави, і вони привозили молоді на фестивалі. Молоді актори, режисери надихають? Так. Да. Да, і це стимулює на творче життя, і це стимулює на якийсь пошук, спілкування. Не тільки Київ, і Франківський національний театр Держепільський – це чудовий режисер. Я в захваті від цієї людини, від його політики театральної. До речі, у Франківську, наприклад, спокійно йде вистава «Кастинг на русском язике» в Івано-Франківську. Поставлена вистава, ми з ним недавно спілкувалися, коли вони привозили Оскару за Вадама, що у нас думки співпадають. Ми почали говорити про п'єси, про «Довець дощу» я граю, станція, в них прем'єри я поставив. Кажу, та я от хочу, моя мрія, там вистава «Слави героям», кажу, то в мене йде. Я кажу, а в тебе, мабуть, нема, от є російська п'єса. Кажу, в нас її не поставлять. Називається «Вийшов ангел із тумана, винув пряму із кармана». Каже, в мене йде. Слухай, ми з тобою про одне думаємо. Тобто, знаєте, коли... Так це насправді чудова нагода ось ділитися і обмінюватись досвідом. Так. Так, і багато в Україні, ну в мене от моя вчителька Світлана Міршадова, вона вже живе в Канаді, але дуже багато їздить по Європі, ось вона була в Пітері, часто їздить в Пітер, дивиться, от літку вона була і вона каже, що, а перед тим вона була в нас на виставах на сонечки біймала, дивилася портрет мадемуазель Тержи, і якось вона поїхала в Пітер, дивилася дві вистави, одну дивилася, каже, це жах, це інтелектуальна, творча столиця Росії, да, там вона каже, ну то вистава була жах, куди їм до Миколаївського академічного. І знаєте, це мене тішить. Ну, а ви не думаєте, вона... що вона це сказала навмисне, аби вона дуже похвалила. Вона дуже чесна людина, їй нема для чого це казати. А другу виставу вона похвалила, їй дуже сподобалася класика по Островському, одну виставу вона сказала, що це не про що. Ну, а вона мала на увазі саму постановку, цю гру акторів, чи в цілому? Все. Ну, в театр я завжди кажу, приходь смачно, а в мене смачно. Я бо їм, я навіть до колег своїх, от я дуже поважаю, ну, своїх колег по цеху, там режисерів, завжди їх ходю дивитися їх виставі. Я завжди кажу, я не йду як режисер, я не йду як актор, я йду як глядач. Мені цікаво, смачно. Чи якщо мені не смачно, я знов таки повертаюся, я поважаю свою нервову систему, тим більше мені вже не 18, щоб себе мучити. Я просто повертаюся і йду. Віктор, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що може, скажімо так, споганити виставу? Щоб було це може несмачно. Бути акторська гра чи якось неправильне бачення режисера?
Нема поганих акторів, є погані режисери. Це, тобто, для мене це закон. Вести гарна режисера, так? Так. Він бере виставу, я беру виставу, я вже беру на себе відповідальність. Це як генерал, який керує армією. Якщо проіграна війна, не солдати винуваті, а генерал, який неправильно скерував ту армію. Так? Це як повар, який готує борщ. Якщо він насипав забагато солі і люди не їдять, то не соль винна чи буряк винний, а винуватий той повар, який це готує. От десь так. Я знаю, що десь в чому зараз я кажу проти себе, що якщо, не дай Боже, в мене буде погана вистава, але я прийму це, я скажу, каюся, шановні актори, шановні глядачі, ну не зміг, але винен тільки але я. Але ж не буває все ідеально. Тому але до цього треба прагнути. До цього треба прагнути. Ми всі живемо заради ідеалів. Ну, ось ви зараз розповідаєте, у вас палають очі. А ще я знаю, що у вас ще палає душа, оскільки дуже скоро ви відправитеся за кордон і насправді не просто погуляти. Розповідайте. Знаєте, я дуже люблю народознавство, народні традиції, звичаї, і так само, і трошки я такий забобонний. І колись я прочитав, що якщо Різдво зустрінеш не вдома, цілий рік вештатися будеш. Ну, то зі мною так зі мною трапилося. Так, я, от як я казав, що відпочинки я роблю, я з 2 січня по 9 поїхав відпочивати на Західну Україну. Чисто відпочивати. Не вистав, нічого. Навіть купив квиток на одну виставу, і Бог мене не допустив, там взуття трошки підпортилося. Ну, не в тому справа. Приїхав, знову поїхав Кропивницький. 9-го приїхав, 10-го поїхав Кропивницький ставити виставу. А зараз ми створили проєкт з Польщею, Замощ, театр Абракадабра, сумісний проєкт, називається «Мовою, що не требує перекладу». А вистава, яку я виношую вже багато років, «Ясона Медея». Це не класична «Ясона Медея», це осучаснена версія. Це не про Медею, яка спалила своїх дітей і так далі. Це про Медею і Ясона, про їх кохання і про те життя, про той побут, який їх розвів. І по ті почуття, що навіть Маяковський коли сказав, любовна лодка розбілася бит. І оця от про цю лодку, про цей човен, який не сплався. І ми робимо цю виставу на польській мові, на російській мові, тому що автор написав на російській мові. Автор одесит, на сьогодні він живе в Кенігсбергі, здається, в Германії. Це буде йти на польській російській, це буде йти актори зайняті в Польщі і з Миколаєва, актори наші, будуть грати в Польщі на польській і наші, а їхні до нас прийдуть, навчимо російській мові. Я б такий, щоб ще й українську би дав, але чи буде час, де знов-таки потрібен переклад. Такий не тобто технічний. Сама п'єса не перекладена на українську мову, так? Ні. Це Хмельницький, Борис Хмельницький, не путати з актором Хмельницьким, а драматург Борис Хмельницький, він написав, одесит написав на російській мові. Ну, але на мій... То це був той момент, коли я її побачив, коли я почув музику, коли я зрозумів, що яке в мене мати оформлення декорації, костюми, хто з акторів. І коли ми з Мартіною познайомилися в Черкасах, оце в нас народилося. А сама проєкт ініціювала Вікторія Москаленка, вона так само була в Польщі і знає, і Замощ так само знає, ми почали говорити, так давайте зробимо такий український, україно-польський проєкт, і якраз Театрон у нас зараз в кінці червня, потім Homo Ludens, нарешті відновлюється в рамках, в стінах нашого Миколаївського академічного російського театру. І ми хочемо запрезентувати цю роботу. Я радію, що приєднуються політики, депутати, це цікаво їм, бізнесмени. Я сподіваюся, що це... поляки побачать вже в травні, правильно? А миколаївці? Ні, поляки ні? Побачать в липні. В липні. В травні ми їдемо, це перше, це в нас чітка польської, російської мови, це в нас таке знайомство обговорення і декорації, так? Так, починаємо готувати. Вони приїжджають на Театрон в кінці червня. Цей час 10 днів у нас ідуть репетиції тут, потім ми з ними їдемо туди, закінчимо, там репетируємо, там випускаємо прем'єру. Тобто прем'єра буде там, так, а в Миколаєві? Перша польська прем'єра, а в Миколаєві, я не знаю, бо там тоді в нас в театрі починаються відпустки до серпня. Ну хотілося б, мені б навіть хотілося б, як мрія, кажуть, не треба розказувати, але скажу, зіграти цю виставу навіть в Львові.
на руїнах Ольги, було б цікаво. Бо там є можливості зіграти її на руїнах Ольги. Не грали, здається, раніше вистави. Не грали. І Ясоним ідея буде саме там. Чотири діючі особи. Ясоним ідея, Гера і Афродіта. Але це осучаснена, як мені погодять, смачна п'єса. Ну і це варто ще підготувати глядачів. Я думаю, сподобається глядачу. У нас залишається не так багато часу, але все ж таки ми знаємо, що ось, Вікторе, у вас зовсім нещодавно вийшла ваша авторська збірка поезій. Розкажіть про неї трошки детальніше. Що вас надихнуло і чому ви вирішили все ж таки створити ось власну збірку? Знову таки, хто надихнув? Ну, мабуть, Вікторія ви як... Москаленко, я так розумію. Ви, як мої друзі у Фейсбуці, знаєте, я перед тим ініціював, ми з Вікторією Вікторовною випустили до Дня села жінок поетис Воскресенська збірку. Але вона знала, що я пишу, і вона на сцені сказала, що треба випустити мою збірку. А що вже сказано при народі, так, треба вже виконувати. Вона мене клювала трохи, давай, жінка моя збирала ці вірші, дай Боже їй здоров'я, у мене така жінка, вона в мене Надя дотошна така, все до... Але у гарному сенсі. Так, в доброму. А я не знав назви, спочатку це була одна назва, а потім знов таки мій друг Роман Шворак каже, я кажу, ну як ту книжку назвати? Кажу, я не знаю, перша книжка, ну як-то так. Как-то так. І ми їхали з ним в маршрутці, в мене так знову, тут же вийшло, у мене вилився вірш, як-то так. І знають, що деякі Вітя при твоєму словниковому запасі, як-то так. Ну це, я кажу, це ж початок. Це початок словникового запасу. Най це буде так. І ось вона, я був здивований, коли презентували в театрі. Це робила Маріна Васильєва, наш завліт з ініціації Артема Свистуна. І я попросив, кажу, слухайте, я не хочу це примусово. От хто хоче, кому подобається мої вірші, хай виходять і читають. Не треба нікого змушувати. Приємно було, що актори, від деяких я навіть не очікував, тому що спілкування мало, я 2 роки, багатьох я ще не знаю так близько в театрі. Приємно було, що ну, я планував, що глядача буде менше, але аншлаг, люди стояли. І це виявилося, що комусь подобається моя поезія. І... Хоча я писав це просто для себе. А Фейсбук це для того, щоб зберегти. А, ну, наскільки я розумію, пишете ви вже доволі давно. Да. Пишете російською. І українською. А тут так само в збірці є і українські. І українські вірші є. Так, є. Ну, просто моя якби, родина мова. Мама в мене росіянка орловська, тато в мене миколаївський, але російськомовний. Але українське моє життя прийшло з моєю дружиною, тому що вона із Івано-Франківська. І в побуті вдома я з дружиною, з дочкою розмовляю українською мовою. Що робити те кохання? Так, гуцулка. Лагідна українізація. Так, а через паркан російська мова, бо батьки... Але для мене це навіть і класно, мені це подобається. Скільки людина знає мов, стільки раз вона є людина, то 2 рази я вже є. По Польщу поїду, може, 3-6 стану. Ну, ви знаєте, що наша програма «Арт-простір», вона не обходиться без бліц-опитування. Це для вас вже не сюрприз. Але вони класні, так. Так? Ну, ви готові? Ну. Ну, тоді поїхали. Основний плюс вашої професії? Такий самий. Радість. А мінус? Нестаток часу. Що ви вважаєте найбільшим щастям? Кохання. А найбільшим нещастям? Некохання. Скільки людина має спати, аби висипатися? Ну, як... Просто людина. Перервами по 4-5 годин 2 рази. А, я так розумію, що це ви про себе, так? Так, кусочками. Який він ідеальний глядач вистав? Думаючи. Чи можна порівняти сучасний театр з фруктом? Якщо так, то який то фрукт? Ой, я не знаю, який то буде фрукт. Точно, що корисний, бо вони всі корисні. Але який? Театр ні, можливо вистава, бо є солодка вистава, є гірка вистава, розумієте? Це вже корзина фруктів, я так скажу. Цілий натюрморт. Так, викрутились. У чому перевага театру на відміну від кінотеатру? Можливість постійно подавати одне блюдо у різних таких інтерпретаціях, скажімо так. Ух ти. З якою відомою людиною ви хотіли пообідати і запитати або попросити пораду? Ну скільки багато. Ну, потрібно одну обрати. Ну, знаєте,
Мені подобається, не подобається, мені цікаво просто, тому що мене з ним порівнюють постійно, Джонні Депп. О, є таке насправді. Та, ми так само казали з Денисом, що щось таке схоже є. Мені б цікаво було, якби ще поговорити. Ви вірите у те, що мрії збуваються? Стопудово. Що потрібно робити, щоб мрії таки збувалися? Вірити. Ось так ми відповіли на всі запитання мого бліц-запитування. Дякую. Вікторе, дякуємо, що завітали до нас. Можливо, я повторюю цю фразу занадто часто на арт-просторі, але ну, а що, якщо воно так і є? Запрошуємо таких людей. Я дуже вдячний людям, які займаються своєю справою, коли в них горять очі, коли вони нею займаються. І ви одна з таких людей. Дякую. Один з таких. Да, і очі тут ще раз загорілися. Аби не згасли, так подовше. Так. Ну, то й правильно. Я думаю, що ви все якраз для того і робите. А що ж, друзі, ми хочемо нагадати, що це була програма «Артпростір». З вами була Світлана Вовк. Та Денис Бобков. Ще обов'язково почуємось і побачимось.